переважно харчуєтеся домашньою їжею, чи ходите у заклади або замовляєте доставку? Ні, домашньою. А чому так? Ну, трошки по ресторану ходить дорого. Домашньою їжею. Тому що це саме смачніше. Домашня їжа саме смачніше. Домашньою, корисною їжею. Тому що хочемо бути здоровими. Ви самостійно готуєте? Здебільшого так. Хочу, щоб моя родина була здорова і щаслива. Домашньою. Заклад – це колись якесь свято, якийсь привід, да? Це без питань. А так, ну, чи має сенс? Більш домашньою їжею. А чому так? Привикли так. Люблю готувати, але деколи можемо і фастфуд замовити. Ну, так, як для дітей більшість. А так, там переважно домашня їжа. В столовій солдатській. 50 на 50. Якщо вдома є наготовлена їжа, то вдома. А якщо немає часу приготувати, то це в закладах. Ми з дітьми харчуємося переважно домашньою їжею, тому що ми готуємо її самі і знаємо, з чого вона складається, які інгредієнти. Я полюбляю, коли моя улюблена дружина мені готує, так що домашню.